Новорічна казка триває. Для дітей з Центру соціально-психологічної допомоги, що розташовано у місті Кодима за 300 кілометрів від Одеси, перші дні 2022 року розпочалися святково. Вже понад 10 років Буслік знаходиться під патронатом Міжнародного гуманітарного університету та президента закладу вищої освіти Сергія Ківалова. Щороку діти приїздять до Одеси, де їх вітають з Новим роком та Різдвом Христовим. 2022 Новий рік не став виключенням. Уже стало доброй традицией с 2014 года коллектив Международного гуманитарного университета по инициативе президента Международного гуманитарного университета академика Кивалова Сергея Васильевича взял опекунство над детским домом Бусликов, который находится в городе Кодима. Для нас это очень важно, для нас, я повторюсь, это уже добрая традиция. И вы видите, какие сегодня эмоции у детей. Потому что детский дом Буслик, он находится на севере Одесской области. И очень тяжело туда доехать. Я вам скажу так, немного внимания получают эти дети. И поэтому наши студенты, преподаватели, руководство университета в течение всего года делают все, чтобы счастливое детство у этих деток было. Міжнародний гуманітарний університет усіляко підтримує реабілітаційний центр «Буслік». У минулому році діти не змогли приїхати до Одеси через пандемію, однак без уваги вони не залишилися. До Кодими надіслали подарунки та необхідні для Центру соціально-психологічної допомоги речі. Они приехали снова к нам, и где мы сможем с ними разделить наши новогодние праздники. Сейчас в преддверии Рождества они приехали к нам, где мы можем подарить им улыбки, приятные эмоции, а также подарки. Основная задача профкома Международного гуманитарного университета также является один из видов – это благотворительность. И наш президент, он оказывает всем деткам внимание, и, конечно же, по его инициативе мы приняли решение уже ще в 2014 году заботиться о детках. Наразі у Кодомському центрі проживає понад 30 дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей-сиріт від 3 до 18 років. Опинившись у складних життєвих обставинах, діти та підлітки перебувають у Бусліку від 9 місяців до року, відновлюючись після психологічних травм, отриманих у сім'ях. До них у центрі підхід особливо дбайливий. За цей період відзначається подальший статус дітей. Їх усиновлюють, влаштовують у прийомні сім'ї, сім'ї опікунів або беруть на повне державне забезпечення в дитячі будинки-інтернати. Більшість з вихованців вже школярі. До речі, студенти Міжнародного гуманітарного університету часто приїздять до Кодими та запрошують діток до університету, організовуючи для них різноманітні свята. Вихователі Центру соціально-психологічної допомоги «Буслік» розповідають, що дуже цінують таку підтримку і турботу. На сьогоднішнє свято чудове приїхало 20 дітей віком з 7 до майже 16 років. Центр розрахований на 30 місць. Зараз на даний час у нас перебуває 32 дитини. Розрахований на дітей віком з 3 до 18 років. Більше 10 років Міжнародний гуманітарний університет на чолі з Сергієм Васильовичем нас запрошують на новорічні різдвяні святкування. Ми приїжджаємо кожного року. Щиро дякуємо Сергію Васильовичу, студентському, викладацькому складу університету за таку чудову можливість відвідати даний захід. Ми за запрошення Ківалова Сергія Васильовича сьогодні у вас присутні. Ми через погодні умови не змогли раніше до вас приїхати перед Новим роком, але ми все ж таки сьогодні у вас. Ми дуже щасливі, ми дуже задоволені. 20 дітей та 4 вихователі в супроводі привезли наших діток до вас на ваше прекрасне свято. Ми дуже вдячні Сергію Васильовичу за запрошення. І ми дуже вам вдячні і щасливі, що ви даруєте нашим діткам отакі прекрасні емоції. Дітям свято сподобалось. Кожен отримав свій солодкий подарунок. Деякі з них вже не вперше приходять на новорічне свято, організоване Міжнародним гуманітарним університетом. Гості свята поділилися своїми враженнями та емоціями. Мені дуже подобається тут, а у мене емоції мають такі, дуже веселі, грайливі, хочеться дуже сильно грати. І хочеться більше всього сказати, нічого не погоджається, коротше, бо в мене ці всі емоції знесують. Я вдячна тому, хто зробився атракціон. Нехай цей атракціон дуже дрезиться тут, і щоб всі приходили сюди і гралися. Я приїжджаю не вперше, в другий раз вже. Мені дуже сподобалося, емоції дуже захопливі. Не тільки мені сподобалося, і усім, хто зі мною приїхав. Дуже дякую за те, що ми тут.
нас пригласили, мені дуже тут сподобалося. Тут хорошо, я вже тут не вперше, я вже сюди приїжджала. Ну, в общем, мені все сподобалося. Вихованці центру «Бусліки» з кодами звикають до стін Міжнародного гуманітарного університету. Багато з них мріють тут навчатися та здобувати вищу освіту. І для цього створені усі можливості. Програма соціальної підтримки для дітей, яка була ініційована 20 років тому президентом Міжнародного гуманітарного університету, почесного громадянина міста Одеси Сергієм Ківаловим, сьогодні успішно працює. Найголовніше, аби кожна дитина у новорічні свята та кожного дня відчувала турботу, увагу і вірила у те, що мрії здійснюються.